7 спалахів гострих кишкових інфекцій, внаслідок яких постраждали понад 70 осіб, більше половини з них – діти. Таку статистику за 2019 рік озвучили в управлінні Держпродспоживслужби. Кажуть, проблеми виникали у зелених садибах та готелях, які не мали державного супроводу та нехтували санітарними нормами. При цьому приймали організовані групи дітей на відпочинок. Ми побачили основні порушення – це приготування – порушення технології приготування страв, недотримання температурних режимів, особистої гігієни, відсутність товарного сусідства, відсутність медичних оглядів. Але найбільше нас вражає дотепер, що скільки ми про це говоримо, це є відсутність як операторів ринку. Стало на готель, стало на реєстрацію ФОПа, а не вистачило на листочок А4 безкоштовний написати заяву, і ми його вносимо в реєстр. Також посадовці вкотре звертають увагу на стан харчоблоків у навчальних закладах Прикарпаття. На їхній ремонт з держбюджету виділено понад 15 мільйонів гривень. Частину коштів мають додати на місцях. Втім, 11 ОТГ досі не скористалися такою можливістю. Водночас у Держпродспоживслужбі нагадують, у серпні знову обстежать їдальні, чи готові до нового навчального року. Ми беремо паспорт, який був директора школи, беремо паспорт, який був у нас, і кажемо, ану, подивимося, що ви зробили. І будемо звертати увагу, і будемо бачити. А це вже якраз дуже будуть гарно місцевих виборів. І ми розказуємо всім, не несіть дітям 5 м'ячів в сітці, мається на увазі, хто хоче бути народними обранцями. Не несіть той комп'ютер, відремонтуйте краще харчоблок. Водночас упродовж року на Прикарпатті промоніторять ситуацію у 23 школах. Перевірку проводитимуть за 33 показниками – від гарячого харчування і калорійності меню до санітарного стану. Загалом по Україні проаналізують ситуацію у 500 навчальних закладах. На основі такого моніторингу зможуть сформувати реальну картину зі шкільним харчуванням у державі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.